Друзі, привіт! Покажу вам стильний та практичний жилетик для дитини від бренду Лупілу. Ось такий темно-синій універсальний колір, який підійде під багато образів. Зверху у нас є від непродувний матеріал і маємо спереду прорізні кишеньки з світловідбиваючими елементами. Краї виробу у нас оздоблені еластичною тесьмою. Ось так ззаду виглядає жилетик. Дивіться, який тут класний світловідбиваючий елемент. Зручно розчіпається на замочок, це шиє від розчіпання. Всередині до талії у нас іде флісова підкладочка, а далі поліестер. І маємо наповнювач силіконом. Капюшончик також іде з поліестером, має класний принт і оздоблений письмо. Капюшон не розчіпається. Цей жилетик – це чудовий варіант для прогулянок осени, а також весною. Можна придбати на нашому сайті ilovemami.com.ua і перед покупкою загляньте в таблицю реальних замірів, щоб вдало обрати розмір. А ми бажаємо вдалого шопінгу!